Ну і попри епідемію в Україні, уряд і далі працює. На сьогоднішньому засіданні міністри затвердили низку важливих рішень, а саме таки дозволили працювати ринкам. Це стане можливим уже цього тижня, але головною умовою є дотримання чітких санітарних норм. І вони доволі прості. Міряти температуру на вході, покупці та продавці повинні бути в масках, їх мають розділяти спеціальні екрани, ну і не більше одного покупця має бути на 10 квадратних метрів площі. Крім того, уряд запускає програму кредитів, які даватимуть підприємцям під державні гарантії. Це допоможе малому бізнесу впоратися з кризою, яку спричинила пандемія коронавірусу. Та вже наступного тижня Кабінет міністрів ухвалить ряд рішень щодо послаблення карантину з 11 травня. В останні дні до нашого уряду надходить багато звернень щодо необхідності послаблення карантину. Я хочу звернутися до всіх українців, особливо до представників бізнесу. Те, що у нас менше хворих у порівнянні з іншими країнами, це заслуга карантинних заходів і, в першу чергу, вашої відповідальності і дотримання цих заходів. Ми вчасно зайшли в карантин і вчасно з нього вийдемо. Будьте в цьому впевнені. Ті безвідповідальні заклики достроково вийти з карантину наражають всіх українців на небезпеку. Ми насправді розуміємо, коли, які кроки нам треба зробити. Ми озвучили і оголосили план з 5 етапів виходу з карантину. Сьогодні ми розуміємо і проаналізували, провели велику роботу з ринками щодо відкриття і дозволу роботи продуктових і аграрних ринків, але з певними умовами. В наслідуючу середу ми також приймемо цілий ряд рішень, які послаблять з 11 травня певні карантинні умови. Розуміємо, що малий і середній бізнес не має достатньо запасу міцності. Саме цим людям ми маємо допомагати і сьогодні розглянемо питання про спрощення процедур для підтримки підприємців. Уряд запропонує зміни, що дадуть змогу отримувати кредити в банках під державні гарантії. Тобто, якщо підприємець не зможе показати дохід, тому що не працював під час карантину, він все одно зможе отримати кошти, гарантом виступить держава. Сьогодні ми проведемо антикризовий штаб в сфері енергетичної безпеки, в сфері енергетики, де ситуація є непростою, але ми сьогодні вже зробили і затвердили енергетичний, оновлений енергетичний баланс країни і далі переходимо до швидких антикризових дій для того, щоб шахтарі мали роботу, для того, щоб енергетики мали роботу.